Велика честь для Славутича сьогодні приймати цей захід, старт Європейського тижня сталої енергії в Україні. 10 років асоціації, більше 300 учасників. І ми маємо класний захід, класний колектив однодумців сьогодні в Славутичі. Мені страшенно приємно бачити, скільки міст, скільки гостей, скільки мерів на ювілейній 10-річній конференції, яку проводить Асоціація енергетичних міст України, що означає, що енергоефективність перестає бути таким state of the art, а стає повсякденною практикою, котрою цікавляться всі міста. Розпочинається церемонія підписання угоди мерів новими учасниками цієї ініціативи в Україні, а це 24 міста. І тут ми бачимо самих прогресивних мерів, мери, які дійсно навіть не дожидаючись внедрення державної політики, вони йдуть вперед, тому що вони першим ділом відповідають на запроси жителів свого міста. Я хотів би сьогодні привітати сільських, селищних, міських голів, які сьогодні підписали угоду мерів, і не боятися імпровізувати, не боятися приймати такі нові рішення по енергоефективності своїх міст. Те, що підписати угоду, це тільки перший крок. Якщо міський голова, перш за все, бачить мету, для чого він це підписав, підібрав команду, яка могла працювати в цьому напрямку, тоді однозначно будуть результати. Конференція фактично охоплює всі ті головні кластери, які зараз охоплені роботами, проектами, на які спрямована великою мірою міжнародна технічна допомога в Україні. Then I'm also very happy to be there as Covenant of Mayors team leader, because I know that ECU as Covenant supporter is doing lots of good job for the Covenant of Cities and helping supporting the mayors to prepare their sustainable energy action plans and to prepare all what they have to do in the framework of the Covenant of Mayors initiative. Асоціація, у них дуже важний досвід і хороші експерти. І, звісно, почти всі міста в Україні, які підписані соглашення мирів, члени асоціації. Тому дуже удобно для нашої роботи. Місто Славутич є зірцем того, як треба правильно та ефективно втілювати демонстраційні проекти. Тому ми завжди ставимо Славутич в приклад іншим проектним командам, приклад того, як правильно реалізовувати проект. З завершенням конференції вже традиційно стали загальні збори асоціації, на яких було затверджено звіт та план на 2017 рік. Родзинкою цього засідання стало вручення всім містам пам'ятних плакеток про те, що вони є членами Асоціації енергоефективних міст України. Після закриття станції ми повинні дуже швидко були переорієнтувати жити без електроенергії, без товарного виробництва, відкривати нові напрямки. І перший напрямок був енергозбереження і енергоефективність в усьому. We plan to devote significant amount of resources to help implement energy efficiency legislation. And as we now move to implement the association agreement between the EU and Ukraine, energy efficiency is a very important aspect of this. And we look forward to visiting your city to see how you are implementing things and to see how we can best support you. Коли ми говоримо про тиждень сталої енергії в Україні, ми в першу чергу думаємо про наших дітей. Дітей, які повинні жити з чистими лісами, з чистими річками, дихати чистим повітрям. А все це нам дає наша угода мерів, яка передбачає сталий енергетичний розвиток. Для того, щоб говорити про енергоефективність міста в цілому, необхідно зробити енергетичний баланс міста. Тоді ви системно розумієте, в якій ситуації ви зараз опинилися. А які основні пріоритети, які основні заходи потрібно виконати, і дуже важливо, що ви розумієте економічну ефективність кожного заходу. Одне з секційних засідань нашої конференції другого дня було присвячено повністю питанням, практичним питанням енергоефективної архітектури і будівництва. Для того, щоб отримати дійсно якісний, комфортний, екологічний енергозберігаючий будинок, нам потрібно починати працювати з фахівцями на стадії ескізного проєкту,
і розробляти ми повинні цілісну концепцію архітектурно-інженерну. Енергоефективність – це не питання моди чи не моди, це питання нашого виживання, мало того, це питання нашого майбутнього розвитку. Активні будинки в сенсі активного позирання енергії для пасивних людей. Пасивні будинки для людей активних. Бо так насправді найбільшим джерелом дешевої енергії сьогодні є саме енергоефективність.